Хочемо поговорити з вами про те, чим можна зайнятися на пенсії, крім в'язання шкарпеток. Бабуся 2.0 або бабуся нового покоління – так називається блог, який веде киянка Ніна Дрозд. Жінка руйнує стереотипи про старість, як саме дізнавалася Ольга Махінько. Ось це покажу. Мене звуть Ніна Дрозд, живу в Києві, мені 57 років. І чоловік мій військовий, тому моя професія по життю навіть не можна визначити. Я працювала ким завгодно, але коли ми в 93-му році повернулися до Києва, я працювала 15 років в податковій інспекції як податківець-консультант. В 47 залишила свою роботу передихнути і допомогти глядіти свого онука. Я подумала, що світ інший. Я точно не така, як моя мама, не така, як моя сестра, яка на 9 років старша. Я почала вчити англійську мову, але потім до англійської додалося ще волонтерство. Потім було Євробачення 2017, куди я пішла волонтером. Якось сміючись на черговому зібранні моєї сім'ї, у мене два сина і один онук, діти так, що мені робити? Мам, так будь блогером. Яким блогером? Ти бабуся, будеш про свій вік щось розказувати. Дивися, для твого контингенту немає контенту в Ютубі. Бабушка 2.0. О, бабушка нового покоління. Ой, добралась. Ніколи не пізно попробувати покоряти гори. Тільки на моєму каналі ви бачите такі стріми. До речі, моєму каналу ось 14 лютого буде 3 роки. Весь цей час я працюю сама. Мене вчили знімати, мене вчили монтувати, мене вчили обложки робити, все, що завгодно. Тема мого каналу – це не я, це люди, які мене оточують. Це про те, що життя прекрасне, і в цьому віці можна, перше, вчитися, розвиватися, займатися спортом, танцювати. Тобто, я хочу показувати, що в житті є дуже багато чого робити. І що ті стереотипи, які в нас вклалися в голові, їх треба ламати. Вони ж звідкись прийшли. Мрія моя – це зламати стереотипи по відношенню до віку. Піднімати це на рівень держави. Я не хочу, щоб по телевізору були тільки дорослі люди, як поперек заболів, як мазію намастити. Серед моїх друзів є люди, які стають акторами, які моделями. І вони хочуть це робити. Я хочу, щоб держава зрозуміла. Нас все більше і більше. І до нас долучається сама блогерка Ніна Дрозд. Пані Ніно, доброго вам дня. Тож, як вдалося зібрати таку кількість підписників? 27 тисяч у вас зараз вже на Ютубі. Чия ідея взагалі була почати блог? Взагалі ідея була, мабуть, скоріше моєї сім'ї. Я була бабусею довгих 6 років. Працювала в податковій інспекції консультантом, і так сталося, що коли народився онук, батьки працювали, хтось мусив допомогти з дитиною бути, і я вирішила, що, мабуть, мені треба відпочити від моєї податкової роботи. 15 років на одному місці, кажуть, люди вигорають. Я вирішила просто рочок передихнути. Рочок перетворився. Онучок виріс і... У довгих 6 років. І з онуком почалося вивчення англійської мови, волонтерство. І коли онук підріс, я зрозуміла, що я маю піднімати податкове законодавство для себе так само з нуля, як і будь-яку іншу професію. Розумієте, мені здається, що це значною мірою залежить від характеру. Люди, яким завжди потрібно щось робити. Але для декого це стає трагедією. От, скажімо, людина, вона зайнята весь час, вона працює на роботі, її там поважають, все. Потім, бац, виходить на пенсію. І для них це страшенна катастрофа. Я нікому не потрібний, я нікому не потрібна. От як перефокусувати свою активність і взагалі чим можна зайнятися на пенсії? От ви ведете блог, чим ще? Крім в'язання шкарпеток, тому що це, мабуть, найуніверсальніший рецепт, але це, як на мене, нудно.
Ну, хтось захоплюється і в'язанням шкарпеток, і це чудово. Але на сьогодні серед мого оточення дуже багато людей від 60 до 80 років, які не хочуть просто в'язати шкарпетки. Вони кажуть, що нам цікаво у цьому світі навчатися і сучасним технологіям, і англійську мову. Я сама 3 роки допомагала дорослим людям опановувати англійську мову з нуля. У Києві є такий клуб «Життєлюб». І я там була як ментором для дорослих людей. Найстаршій моїй учениці було більше 80 років. Вона так старалася, бо казала, мені з правнуком, який живе за кордоном, треба якось спілкуватися. А ментор це як? Викладач. Як викладач. Ну, я не можу назвати себе вчителем, бо я сама в 51 почала вчити англійську мову, дякуючи онукові. Ну, все ж таки в столиці легше якось знайти такі, можливо, навіть клуби за інтересами. А що робити людям в маленьких містечках, у селах? Я думаю, що це не залежить від того, де людина живе. Це залежить, правда, ви сказали, від характеру. І сьогодні соцмережі нам дають таку величезну можливість знайти людей, з ким можна спілкуватися. Чи був страх перед камерою у вас спочатку? Я думаю, що у мене страху особливого не було, бо працювала я консультантом і постійно пояснювала законодавця. Тобто я багато говорила з людьми. Але те, що не вийде нічого, це я 100% була впевнена. А у вас оця от популярність, коли у вас наросла якась там кількість підписників, стала вона значною, і ви не злякалися відповідальності, що ось ці люди, вони від вас залежать, можливо, якимось чином? І, можливо, якийсь випадок, дуже коротко, або якийсь коментар, що вам люди написали, і який змусив вас повірити, ні, я таки мусу, не можу це покинути. Я не можу це покинути, тому що я не знімаю свої ролики про себе. У мене більшості роликів про моїх друзів, про те, що вони творять. І ось останній ролик взагалі, там мене навіть немає в кадрі, бо це подруги мої, які зняли, скажімо, колаж на кабачок 13 стульів. Так, це зрозуміло. Запрошуємо наших глядачів подивитися. Блог називається «Бабушка 2.0», так? Так. Дякуємо. Ніна Дрозд була у нас в гостях, блогерка.